Шановні слухачі, наразі тема номер 9 – перебіг ПТАО. Підтримуюча терапія агоністами опіоїдів може продовжувати досить довго, стільки, скільки цього бажає пацієнт і отримує від ПТАО позитивний ефект. Фаза підтримки передбачає постійне дозування протягом багатьох місяців та років. При необхідності доза може коригуватися, як у бік підвищення, так і зниження дози. Метадон можемо підвищувати або знижувати на 5-10 мг, але не частіше, ніж раз на 5-10 днів. Бупренорфін можемо підвищувати на 2 мг або знижувати на 2 мг, але не частіше, ніж один раз на тиждень. Для бупренорфіну також можливий прийом подвійних доз через день. Яка доза є достатньою? Клінічні спостереження показують, що оптимальними дозами метадону є дози від 60 до 120 мг на добу. В середньому це 90 мг. Оптимальна доза бупренорфіну коливається від 8 до 16 мг на добу, в середньому 12 мг. Але, однак, можливі і менші або ж більші ефективні дози, тобто менше 60 мг метадону і 8 мг бупренорфіну, або більше 120 мг метадону і 16 мг бупренорфіну. Хочу зауважити, що ні в якому разі не можна обмежувати дозу, виходячи з адміністративних або виховних міркувань. Що таке адекватна доза? Адекватна доза попереджає виникнення синдрому відміни протягом 24 годин або більше, зменшує або повністю усуває потяг до наркотиків, а також тримає опіоїдні рецептори в головному мозку у зв'язаному стані і блокує ейфоричний ефект нелегальних опіоїдів. На даному слайді зображено доступність опіоїдних рецепторів в головному мозку в залежності від дози бупренорфіну. Як бачимо, коли доза бупренорфіну низька, дуже багато опіоїдних рецепторів будуть доступними для вуличних наркотиків. І навпаки, дози бупренорфіну вище 16 мг практично повністю блокують опіоїдні рецептори головного мозку. Існує зв'язок дози метадону та споживання нелегального героїну. На даному слайді зображена залежність кількості вживання вуличного героїну від дози метадону, яку отримує пацієнт в програмі ПТАО. Як бачите, якщо доза метадону вище 60 мг, кількість пацієнтів, які продовжують вживати вуличний героїн, незначна. Ризик переривання лікування в програмах ПТАО в залежності від дози метадону також був досліджений. В результаті отримали дані, що пацієнти, які отримують в якості підтримувальної дози менше 60 мг метадону, як правило, погано утримуються в програмі. І ризик переривання наближується до 100%. Якщо дози метадону коливаються від 60 до 70 мг, так ризик переривання лікування майже 50%. І якщо доза метадону 80 мг і вище, у таких пацієнтів досить хороше утримання в програмі і ризик наближається до 20%. Лікар і пацієнт повинні говорити однією мовою, щоб мати спільне бачення цілей замісної терапії. Шлях постійного підвищення в переслідуванні ненормальної нормальності повинен чітко розпізнаватися і лікарем, і пацієнтом. Тобто оптимальна і бажана дози – це різні поняття. Оптимальна доза – це те, про що ми говорили трошки раніше. Бажана – це та, яка хоче отримати пацієнт, для того, щоб відчути певні психічні ефекти. Під час лікування можливо тимчасове підвищення дози. Це може бути пов'язано зі стресом, важкою фізичною роботою, доступністю наркотиків і посиленням наркотичного голоду, а також в періоди тривоги та депресії, або ж пов'язані з соматичними захворюваннями, в результаті яких призначено додаткове лікування. Якщо у підтримувальній фазі є необхідність змінити препарат, потрібно пам'ятати, що метадон є більшим
агоністом, тому перехід з бупринорфіну на метадон буде нескладним. Однак існують певні правила. Перша доза метадону, якщо ми переводимо пацієнта з бупринорфіну на метадон, повинна призначатися через добу. А потім призначення метадону йде за загальною схемою індукції, про яку ми говорили раніше. Переведення пацієнта з метадону на бупринорфін – більш тяжкий і тривалий процес. Потрібно попередньо зменшувати дозу метадону до 40 або менше міліграм. Перша доза бупринорфіну повинна видаватися не раніше, ніж через 24-32 години після останнього прийому метадону. І індукція триває довго, до 2 тижнів або і більше. Контроль прихильності здійснюється за наступними положеннями. Це припинення або зменшення вживання вуличних опіоїдів та інших психоактивних речовин. Аналізується відсоток утримання пацієнтів на лікуванні протягом року. Приймаються до уваги нові випадки інфікування ВІЛ. Оцінюється поліпшення чи погіршення стану здоров'я та соціальної адаптації, а також враховується прихильність до антиретровірусної терапії і протитуберкульозного лікування. Припинення або зменшення вживання вуличних наркотиків можна перевірити тестуванням на споживання інших психоактивних речовин. Для чого це проводиться? По-перше, це об'єктивна оцінка відмови від нелегальних наркотиків та ефективності лікування. Це потрібно для корекції клінічної тактики, для оцінки ефективності програми в цілому та планування і покращення якості. В інформаційному листі, який отримує пацієнт, поступаючи на лікування, зазначено, що протягом проведення ПТАУ з метою здійснення контролю за наявністю в організмі наркотичних або лікарських засобів, пацієнтові необхідно буде на вимогу лікаря здавати сечу. Частоту тестувань та вид-тесту зазначає або визначає лікар. Як правило, тестування на споживання інших наркотиків проводиться випадковим чином, але не рідше, ніж 4 рази на рік, тобто один раз в 3 місяці. Для цього використовується сеча і обстеження проводиться за допомогою тест-стрічок. Однак потрібно мати на увазі, що пацієнти можуть фальсифікувати результати обстеження і потрібно здійснювати контроль за проведенням обстеження. Протягом лікування необхідно призначати пацієнту лабораторне обстеження. Як правило, обстеження проводяться один раз в 6 місяців, включають в себе наступне: загальний аналіз крові та сечі, біохімічне дослідження крові, реакція Вассермана, цукор крові, електрокардіографію та флюорографію. А також проводиться діагностика ВІЛ для пацієнтів, які являються ВІЛ-негативними. Мультидисциплінарний підхід до ведення пацієнтів ПТАВО включає взаємодію з спеціалістами інших лікувальних закладів, які надають послуги ВІЛ-інфікованим та хворим на туберкульоз, а також психосоціальний супровід. В проведенні ПТАО трапляються особливі випадки. Це порушення режиму, відвідування в стані сп'яніння, блювота після прийому препарату, пропуски відвідувань, а також керування автотранспортом. Порушення режиму включають наступне: спроби виносу препарату, порушення безпеки роботи сайту, торгівля наркотиками на території лікувального закладу та по сусідству, а також створення незручностей для навколишніх мешканців. Спроба виносу препарату. Наслідком спроби виносу або ж виносу препарату за межі лікувального закладу є вихід препаратів ПТАУ у нелегальний обіг. Якщо пацієнт регулярно виносить препарат за межі кабінету, це означає, що він частину препарату не отримує так, як призначає лікар. Тобто це може погіршувати його соматичний і психічний стан, а також погіршувати процес соціальної реадаптації. Наявність препарату у пацієнта поза межами лікувального закладу може трактуватися як незаконне зберігання, що є кримінальним злочином. Які втручання з боку медичного персоналу можуть бути при спробі виносу препарату? Ну, по-перше, використовуються рідкі форми або розчинні таблетки. Окрім того, потрібно прописати алгоритм прийому препарату пацієнтом і дії медсестри, яка видає препарат.
Окрім того, дуже важливо адмініструвати потік пацієнту. Тобто запобігати скупченню пацієнтів в кабінеті, що може заважати спостереженню. Має бути достатній проміжок часу для, наприклад, розсмоктування таблеток бупренорфіну. У випадку фіксації спроби виносу препарату, такий випадок подається на розгляд комісії щодо адміністративної виписки або до інших заходів. До порушення безпеки роботи сайту відносяться агресія та насилля по відношенню до персоналу та інших пацієнтів, погрози в адрес персоналу як на сайті, так і поза його межами, демонстрація холодної та вогнепальної зброї на сайті. Порушники, які створюють небезпеку для персоналу та програми у цілому, виписуються з програми. Трапляються випадки, коли пацієнти здійснюють торгівлю наркотиками на територію лікувального закладу. Це перешкоджає лікуванню пацієнтів, створює кримінальне середовище навколо сайту, дискредитує програму ПТАО. З метою попередження та виявлення таких фактів можливо встановлення відеоспостереження на сайті, так і біля входу, і особи, про яких встановлено, що вони займаються торгівлею наркотиками або іншими психоактивними речовинами, виписуються з програми ПТАУ. Якщо пацієнта затримала міліція, лікар має здійснити консультацію та виїзд в місце його затримання. Тобто це може бути слідчий ізолятор чи спеціальний приймальник, з'ясувати можливості продовження лікування. Якщо продовження лікування неможливе, потрібно організувати проведення детоксикації. Якщо продовження лікування можливе, тоді конвоювання пацієнта до лікувального закладу має здійснювати працівник органів внутрішніх справ. Якщо неможливо конвоювати пацієнта до лікувального закладу, потрібно забезпечити проведення детоксикації у медичній частині слідчого ізолятора відповідно до призначення лікаря-нарколога. Трапляється так, що пацієнти часто пропускають прийом замісних препаратів. Які ризики пропусків? Це компенсаторне вживання вуличних опіатів, вживання інших психоактивних речовин або алкоголю для того, щоб замістити замісний препарат. Коливання толерантності, може бути передозування, дестабілізація психофізіологічного стану пацієнта. І це, в свою очередь, впливає на утримання пацієнта в програмі. На даному слайді зображено, як коливається вміст метадону в плазмі при пропущеній дозі. Які втручання лікаря при пропусках відвідувань? У будь-якому випадку потрібно пацієнта оглянути. Зазвичай потрібна корекція дози метадону. Однак, якщо пацієнт пропускає декілька днів, 1-2 дні, дозування не вимагає корекції. Якщо пацієнт пропускає 3 дні, терапія поновлюється з половинної дози. І якщо пацієнт пропускає 4 і більше днів, призначаємо ПТАО за схемою індукції. Трошки інша ситуація стосовно пропусків доз бупренорфіну. Якщо пацієнт пропускає 7 днів, корекція дози бупренорфіну не потрібна. Якщо це більше тижня, призначення бупренорфіну йде за схемою індукції. Разом з тим, якщо пропуски прийому препарату тривають більше 10 днів протягом місяця, лікарем може бути прийнято рішення щодо припинення ПТАО даному пацієнту. Часом трапляється, що у пацієнта виникає блювота після прийому препарату. Це трапляється найчастіше на початковій фазі лікування, в стадії індукції. Однак, якщо персонал не був свідком блювоти, доза повторно не видається. Якщо блювота виникла менше, ніж за 15 хвилин після вживання метадону, можна повторно видати не більше 75%
повної дози препарату. Якщо повна доза препарату досить висока, 120 і більше, можна видати лише 50% дози. Якщо блювота виникла за 15-30 хвилин після вживання метадону, можна видавати повторно до 50% повної дози. І знову ж таки, якщо блювота була більше, ніж за 30 хвилин після отримання метадону, повторна доза не видається. Метадон та бупренорфін можуть впливати на швидкість реакції та моторику під час індукції. У фазі стабілізації та підтримки не виявлено значного впливу препаратів ПТАО на швидкість реакції та увагу. Однак прийом інших психоактивних речовин навіть у невеликих дозах може порушувати координацію рухів за рахунок потенціювання дії замісних препаратів. Інші лікарські засоби також можуть посилити седативну дію за рахунок взаємодії. В інформаційному листі, який видається на руки пацієнтові, вказано, що відповідно до підпункту Б, пункту 2.9 розділу 2 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року номером 1306, водієві забороняється керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції та увагу. У період отримання замісної підтримувальної терапії забороняється керувати автотранспортом та виконувати роботу, яка вимагає швидкої реакції, точності рухів та перебування на висоті. Тепер ми розглянемо практику видачі препаратів ПТАО за рецептами, а також для самостійного прийому безпосередньо з лікувального закладу, в тому числі в умовах створення стаціонару вдома та забезпечення безперервності ПТАО. Ну, хочу наголосити, що жодна з конвенцій ООН не забороняє призначення наркотичних засобів пацієнтам, які цього потребують. Постановою Кабінету міністрів номер 333 здійснюється регламентація видачі пацієнтам препаратів за рецептами, а також для самостійного прийому, в тому числі в умовах створеного стаціонару вдома. Наказ номер 360 від 19.07.2005 року регламентує правила виписування рецептів. В наказі МОЗ від 27.03.2012 року номером 200 затверджені критерії, які дозволяють виписувати пацієнтам замісні препарати за рецептом, а також видавати їх безпосередньо з лікувального закладу, в тому числі в умовах створеного стаціонару вдома. Які є варіанти самостійного прийому препаратів ПТАО? Це отримання за рецептом, отримання безпосередньо з лікувального закладу та самостійний прийом в умовах створеного стаціонару вдома. При призначенні препаратів ПТАО для самостійного прийому беруться до уваги ризики та переваги самостійного прийому, фактори, які можуть посприяти прийняттю рішення, а також фактори, які можуть свідчити проти самостійного прийому препарату. Важливим являється також проведення моніторингу пацієнтів. Які можуть бути ризики при самостійному прийомі замісних препаратів? По-перше, виток препарату ПТАО в незаконний обіг. За рахунок цього зменшення добової дози як наслідок дестабілізація стану, що може тягнути за собою додаткове вживання нелегальних наркотичних речовин. Це поновлення ризикованих форм вживання внутрішньовенної ін'єкції. Ризик передозування співмешканців у разі неналежного зберігання препаратів вдома. Які переваги? Самостійне вживання дає краще утримання в програмах ПТАО, кращі умови для ресоціалізації, для працевлаштування, для відновлення сімейних відносин. Це посилює автономію пацієнта, посилює довіру у відносинах лікар та пацієнт, а також зменшує навантаження на персонал клініки, тобто економічно ефективний. Фактори, які беруться до уваги при прийнятті рішення.
факти зловживання іншими психоактивними речовинами та алкоголем, регулярність відвідування клініки, додержання режиму, відсутність даних про кримінальну активність та торгівлю наркотиками, стабільність соціального оточення, термін перебування в програмі, можливість забезпечення належного збереження ліків вдома, соматичний та психічний стан. Фактори, які підтримують рішення про надання можливості приймати препарат самостійно. Це клінічна стабільність пацієнта, потреба у лікуванні супутніх хвороб, підсилення реабілітаційного потенціалу, а також непередбачувані ситуації, сімейні кризи, втрата родичів, потреба короткої термінової подорожі та інше. Фактори проти самостійного прийому препарату ПТАУ. Якщо у пацієнта діагностуються ознаки або симптоми синдрому відміни, пацієнт зловживає іншими психоактивними речовинами та алкоголем, часто порушує режим, є відомості про кримінальну активність та торгівлю наркотиками, а також коли немає можливості забезпечити безпечне збереження препаратів вдома. Рішення про видачу препаратів хворим за рецептом або безпосередньо з лікувального закладу для самостійного прийому в амбулаторних умовах приймається лікуючим лікарем конкретно до кожного хворого, якщо хворий отримує лікування не менше 6 місяців, дотримується правил участі у ПТАО, не вживає опіоїдних наркотичних засобів протягом останніх 6 місяців, крім тих, які призначені лікарем, і це підтверджується результатами щомісячних тестів. А також рішення про створення стаціонару вдома приймається лікуючим лікарем за наявності супутньої патології, що перешкоджає щоденному відвідуванню лікувального закладу. Обґрунтування такого рішення фіксується в медичній документації хворого. Наказ МОЗ номер 360 регламентує правила виписування рецептів. Наркотичні засоби, психотропні речовини та прекурсори виписуються на спеціальному рецептурному бланку форма номер 3. В даному рецепті вноситься паспортні дані пацієнта, тобто прізвище, ім'я по батькові, рік народження, адреса проживання, препарат, який виписується. Даний рецепт повинен бути завірений печаткою лікаря та лікувального закладу, а також підписом керівника лікувального закладу. Якщо пацієнт отримує препарат безкоштовно, в такому разі, окрім форми номер 3, виписується форма номер 1, в якій вказується, що цей препарат виписується безоплатно. Забороняється виписувати в одному рецепті лікарські засоби, які наведені нижче, у кількості, яка перевищена ту, яка зазначена в даній таблиці. Тобто бупренорфін в дозуванні 2, 4 і 8 мг, лікар має право виписати не більше, ніж 112 мг. Наказом МОЗ від 7.08.15 внесено зміни до наказу номер 360 і вказано, що лікар має право виписати метадон в таблетках в дозуванні не більше, ніж 1000 мг, тобто 1 грам, а також рідкі форми метадону не більше 300 мг. Препарати для ПТАО, які поступають як благодійна допомога, відпускаються безоплатно. Видача препарату за рецептом можлива тільки за наявності його в аптеці, яка має відділення для роздрібної торгівлі і в яку препарат поступає згідно з наказом Департаменту охорони здоров'я. Пацієнти, які отримують препарат за рецептами, повинні мати при собі медичні документи, які підтверджують легальність його збереження та використання. Забезпечення пацієнта препаратами ПТАО здійснюється лікувально-профілактичним закладом, в якому хворий отримує лікування. Для цього пацієнт має надати заяву затвердженого зразка, або ж особа, яка здійснює за ним догляд,
про отримання препарату безпосередньо з лікувального закладу. Дана заява має бути завіреною підписом керівника закладу та печаткою. Безпосередньо з лікувального закладу пацієнт може отримати препарати ПТАО, які не перевищують 10-денні потреби. В разі, якщо пацієнту надається хоспісна допомога, він може отримати препарат в обсязі, який не перевищує 15-денну потребу. Видаючи препарат з лікувального закладу, пацієнту необхідно надати інформаційний лист про правила поводження з наркотичними засобами, а також листок призначень, в якому пацієнт буде відзначати дату, дозу і час введення або прийому препарату та ставити свій підпис. Заповнені листки повертаються в історії хвороби або амбулаторні карточки пацієнта. Окрім того, видаючи препарат безпосередньо з лікувального закладу на руки пацієнту, лікар має право здійснювати контроль залишків препарату. Якщо пацієнт отримує препарат для самостійного прийому за рецептом або безпосередньо з лікувального закладу, необхідно проводити моніторинг пацієнтів, тобто періодично оглядати пацієнта, здійснювати тест обстеження сечі на вміст наркотичних речовин не рідше, ніж один раз на 3 місяці, а також контролювати невикористані залишки препаратів не рідше 1 разу на 30 діб. Якщо під час контролю залишків виявлено нестачу препаратів або пацієнт вчасно не надає їх для контролю, в тому числі у визначений термін лікарем, це є підставою для припинення їх видачі за рецептом або безпосередньо з лікувального закладу для самостійного прийому. Результати перевірок залишків зазначаються в медичній карті хворого. Трапляються випадки, коли пацієнтові потрібно забезпечити безперервність підтримуючої терапії агоністами опіоїдів. Це трапляється при госпіталізації пацієнтів в інші лікувальні заклади для лікування супутніх хвороб, при подорожах, при відрядженнях, при ув'язненні чи затриманні, а також при створенні стаціонару вдома. Безперервність лікування при госпіталізації пов'язана з високим рівнем ВІЛ-інфекції та опортуністичних інфекцій серед учасників програми ПТАО, високим рівнем туберкульозу, вагітністю та пологами, а також травмами та іншими захворюваннями. Які завдання наркологічної служби? Забезпечити доступність препарату ПТАО в непрофільних лікувальних закладах, забезпечити клінічний моніторинг, консультування з приводу залежності під час перебування у стаціонарах іншого профілю, провести інформування персоналу непрофільної установи з правил проведення ПТАО, надати лікарям дані про можливі взаємодії препаратів з іншими лікарськими засобами. Як здійснюється забезпечення лікувальним закладом препаратом ПТАО? Це може бути через безпосередню передачу препарату з сайту ЛПУ, де пацієнт отримує препарат, до іншого лікувального закладу, або ж через аптеку. Передача препаратів ПТАО від лікувального закладу до лікувального закладу спірна з точки зору нормативної бази, але використовується. Значить, лікувальні заклади мають бути однієї форми власності, мати ліцензію на обіг наркотичних препаратів і має бути прописаний наказом ДОЗ механізм передачі препаратів від лікувального закладу до лікувального закладу. Передача препарату через аптеку – це більш природній спосіб. Наказом Департаменту охорони здоров'я визначається кількість препарату, яка зарезервована в аптеці для потреб безперервності. Лікувальні заклади повинні мати ліцензію на наркотики та укласти договір з аптекою і отримувати препарат у кількості, який необхідний пацієнту на час перебування в стаціонарі відповідно до дози, зазначеної у виписці. Для здійснення моніторингу лікар повинен оглядати хворого і призначати дозу з записом в історії хвороби.
Частота консультації нарколога відповідно до стану пацієнта. Нарколог дає базову інформацію лікуючому лікарю про ПТАО та основні взаємодії лікарських засобів з метадоном, а також інформує медсестер про порядок видачі і контролю за прийомом препаратів. ПТАО при переїздах. Можливість подорожувати – це важливий фактор реабілітації пацієнтів ПТАО. Підтримувальна терапія надається за місцем перебування. Але разом з тим потрібне завчасне планування подорожі, яке допомагає уникнути критичних ситуацій. Для цього потрібно попередньо проінформувати лікаря, куди планує переїздити пацієнт, про дату та місце подорожі. З'ясувати технічну можливість, тобто наявність препарату в лікувальному закладі для цього пацієнта. Необхідно надати виписку з історії хвороби з зазначенням діагнозу та дозою препарату. Разом з тим, для запобігання переривання лікування, лікар має надати пацієнту на руки до 5-добових доз, які будуть потрібні йому на час переїзду.